багато вибухівки не буває. Я так розумію, ми не готувати будемо. Що від нього залишиться? Ноги залишаться, в принципі. Будемо палити разом. Все повинно вибухати, все повинно горіти, і під повинно дохнути, і горіть техніка навколо. Вітаю! Мій псевдо ФМ. Ми військовослужбовці бригади Любарт. Поруч зі мною побратим друг Тюр. Якщо дуже коротко, людина, яка любить, коли все вибухає, палає, горить. Більш офіційно Тюр розповість про себе сам. Мій позивний Тюр, я командир інженерного саперного взводу бригади Любарт. Мій підрозділ якраз займається тим, що є на цьому столі і пов'язано з цим столом. Це інженерно-саперна справа. Дивись, друже, я приїхав сюди з простої причини, щоб допомогти тобі розповісти про все ось це. Нащо ти все це привіз? Ну, взагалі, це частина мого життя на сьогоднішній день, і я з цим живу, з цим сплю і з цим встаю. Якщо дуже коротко для наших глядачів, серед всього, що тут є, я знаю, що таке УЗРГМ, і я, напевно, зроблю крок далі від нього. Воно ж може вибухнути? Так, да, я думаю, що може, якщо з ним неправильно користуватися. Ну, позаду тебе там стоїть десь півкаба, десь приблизно по тротиловому еквіваленті, то я думаю, тебе це не врятує. Я вийду в іншу кімнату. Власне, і міни. Загалом, давай, якщо коротко, що у нас представлено на столі? Ну, якщо взяти в загальному, у нас представлені ініціюючі засоби, засоби підриву, тобто вогневий там спосіб підриву, електричний спосіб підриву, підривна машинка, проводи. Далі у нас представлені бризантні вибухові речовини, тобто там С4, тротил, пластид, сентекс. Далі представлені у нас міни, це противопіхотні міни, противотанкові міни. Так же само, виходить, у нас є касетні боєприпаси. Це теж так само протипіхотні міни. Вибач, я тебе переб'ю. Нічого, що ти кидаєш їх Та ось ні, так на це стіл? взагалі муляж, типу, ну, Гаразд, якби, дякую. це нормально. У мене просто почали колінки трястися і трохи впід В кинуло. принципі, все добре. І в нас тут же представлено скиди різного типу. Це скиди на великі бомбери, на малі бомбери, на FPV і тому подібне. Дивись, ми почнемо, ти говорив за провода. Можеш розповісти про ось цей? Взагалі, це якийсь взагалі звичайний провід. Правильно, це від Да. телевізора я зняв тут в кімнаті. Розкажи, які тут провода є взагалі? Ну, проводи – це стандартні проводи СПП, це те, що стосується електричного способу підриву з підривними машинками. Це дана комплектація «Вихор». Зараз одна із топових взагалі підривних машинок, якими користуємося, гарно себе показали на бойових. Є індукційні підривні машинки, що значить, що ми можемо просто відтягнути в сторону і зробити підрив. Тобто це йде на мради, клеймори і тому подібне. Що ще дуже схоже на провода, у нас тут є детонаційний шнур різного типу. Ось такий товстий. В чому різниця відразу? Добре, по детонаційному шнуру. Перше, якщо ми візьмемо, наприклад, проводи, це просто пропускає по факту ток, воно піднімає детонатор. Це у нас для роботи і зв'язування різних боєприпасів. Це вже є вибухівка. Ось це може вибухнути? Так, це може вибухнути. Тут вибухова речовина, ТЕН, 7500 швидкість. Якщо взяти розтягнути цей провід в загальному на 6500 метрів, він вибухне в 1 секунду. Тобто швидкість детонації дуже висока. Якщо говорити далі, що у нас тут представлено, в принципі, у нас ще є вогнепровідний шнур, швидкість горіння 1 см 1 секунда. В принципі, це для того, щоб піднімати детонатори, такі як КД номер 8А. Це той, який ти запалив перед тим, як вимкнулись камери, і ми тут ледь не задихнулися. Так. Дякую. Воно особливо, якщо десь вночі підриватимеш цією штукою, то ти спалиш тупу позицію і туди як прилетить. Так, давай розкажемо, по-перше, нашим глядачам, що це таке, від кого нам це дісталось і хто це виробляє. Ну, в загальному, якщо сказати саме за цю річ, це те, що ми підривали вогнепровідним шнуром. Є електричний шнур, а це шнур, який йде з напиленням, типу як детонаційний шнур. Швидкість його детонації теж така сама дуже велика. І в 1 секунду він передає імпульс на сам детонатор. І ми зараз цим способом будемо підривати. Супер. Це механічний, тут йде наковник,
Це нам від. Це взагалі фінська розробка. Угу. Фіни. Я так розумію, це зараз на озброєнні НАТО. Так, так. В принципі, тримай за цей кінець. Ну тут все зроблено, звичайно, на високому рівні. Все для людей. Все, відходимо звідси. Ми все розтягнули. Да, в принципі. Що має зараз відбутись? Ми знімаємо запобіжну чеку, натягуємо це і просто відпускаємо. За рахунок удару Да, у нас працює. відбувається Механічний детонація. спосіб. Да. Це я роблю. Да. Супер. Скільки По часу команді. буде до вибуху? Ну, секунда, півсекунди. Ага, я зрозумів. Що, готовий? Готовий. Що, давай, підривай. Ну, і ще в нас тут представлені, в принципі, різного роду ЗТПшки. Що значить ЗТП? Запальна трубка промислова. Це є натівського зразка, це є радянського зразка. В принципі, одне і друге нормально себе показує. Єдине, що мені в натівських варіаціях більше підходить те, що там більше придумано про заходи безпеки. Воно запаковано, ну, як ми з тобою розпаковували перед самими зйомками. Да, Вони то- не шкодують матеріалу, щоб запакувати Да, це, да. вберегти від Ну, тобто вологи. і це всього іншого. збереження і здоров'я військовослужбовців, це є саме головне. І заходи безпеки в нашій справі це саме головне. Це наша, якби, як отче наш, наших перших 10 заповідей. І якщо взяти по радянським ЗТПшкам, то вони якраз складаються з детонатора, з вогнепровідного шнура, і тут ще на кінці є так званий ставиться МУВ-1, який, в принципі, дає накол. І через єврокапсуль підпалюється виша, і потім виша догоряє і вибухає. Супер, давай для наших глядачів і для мене, зокрема, бо щось я розумію з абревіатури, щось ні. ГШ, ВШ. Ні, ГШ – це генеральний штаб. Я зрозумів, дякую. Щось з абревіатур, що ти називав? Ну, взагалі ВШ – вогнепровідний шнур, ДШ – детонаційний шнур, ЗТП – запальна трубка промислова, КД – капсуль-детонатор. Супер, В принципі, основа. супер, дякую. Ти згадував, що це протипіхотна міна. Так. Скажи, будь ласка, чисто така дуже уявна ситуація. Якою ж лісосмугою йде ворог? Пітер. Угу. І випадково ця міна спрацьовує. Ну, все в залежності від якої дистанції. Я про те, що від нього залишиться. Я думаю, нічого, ноги залишаться, в принципі. Окремо від тіла. Да, були такі випадки, там ставили, наприклад, МОН-90 або так само МОН-100, це якби дві категорії одних тих самих мін направленої дії. Да? То коли ставлять такі міни і коли близька дистанція йде, то воно працює в принципі як лінза. Якщо це дистанція до 15 метрів, то в принципі, якщо на уровні ніг стоїть, понятно, відрубує ноги, а якщо чуть далі розірве повністю тіло, ну в загальному після таких мін в більшості випадків не виживають. Тому що конкретно ці міни, вони йдуть так само на легко броньовану техніку. Гаразд, як щодо ось цих? Ну, це взагалі більш міни, я б сказав би, для піхоти, які виставляються перед собою, перед СПшками, встановлюються вони різними способами. Вони теж направленої дії. Направленої відповідно. дії. Да, просто різниця між цими от видами, да, наприклад, це МОН-50, її більше аналог МОН-90, тобто це на 50 метрів закриває 65 градусів, це вже закриває 90 метрів, тобто суцільного ураження. Це велика група осколків, яка розлітається на досить таку серйозну відстань і площу і закриває все перед собою. Якщо ефективно це ставити, то воно працює досить серйозно. Якщо неправильно виставити, воно все піде вгору. Тобто є свої так само нюанси по встановленню. Скільки нам знадобиться вибухової речовини, там пластиду, С4, щоб скласти ось цю бібліотеку позаду нас? Та я думаю, в принципі, кілограмах буде достатньо. Це буде красиво? Я думаю, це буде феєрично. Це найважливіше. Так само ми ж можемо додати різноманітні там підриви, потім підпал, тобто там з використанням напалму і так далі, потім воно буде гарно горіти, в принципі.
Тому Як ви бачите, я не збрехав, коли говорив, що другу тюру подобається, коли воно вибухає, горить, палає і так далі. Давай повернемось до мін. Протипіхотні ми трішки поговорили. У нас є, нагадай, протитанкова. да, ПТМ. Розкажи трішки про неї. Ну, що в загальному за нею сказати? Касетний боєприпас, бо в нас тут, якщо в загальному по противотанковим мінам, є основа з основ, це ТМ-62, да. А це вже касетний боєприпас, який взагалі працює типу дистанційно. Встановлюється він дистанційно машинами, тобто які мінують. На сьогоднішній день саме ефективне мінування, яке є, це мінування конкретно дронами. В принципі, воно нормально себе показує. ТМ-ки ми дронами Так можемо? само можемо, в принципі, якщо ми будемо використовувати хевішот або великі дрони, які несуть вагу там 10 і більше кілограм, то в принципі це ефективно, навіть хевішот може 2 нести. І це більш-менш ефективно. Туди ставиться конкретно парашут на цю міну, і воно стабілізує його, міна конкретно стає. Спрацьовує за рахунок того, коли гусня наїжджає на підривник? Так, да, на підривник. Це учебний, в принципі, підривник. Я зараз бойовий розберу. Все буде нормально. Він спрацьовує виключно за певної ваги. Недостатньо Так, буде, це якщо від ми просто... основна маса це від 200 кг. Але, наприклад, були випадки, не буду називати хто де, але був випадок, коли на полігонах, наприклад, якийсь інструктор, недоінструктор з особовим складом, проводячи Пострибати заняття. вирішили. Да, пострибати на міні, в принципі, впригнув на міну боєць і мінус 8 військовослужбовців, в принципі, так. Тому в загальному з вибухівкою треба бути дуже обережною і треба знати всі дії, що ти взагалі робиш. Тому що дуже багато підривів, в першу чергу, в тих людей, які давно цим займаються. Тому що вони думають, що вони гуру, а по факту, просто порушуючи елементарні заходи безпеки, веде до того, що Не вони втрачають остаються пильність. без рук, без ніг. Так, що тобі не шкода з цього, аби ми пішли це і прямо зараз підірвали? Та, в принципі, мені не все. Ну, взагалі, якщо взяти в загальному, да, то можна все підірвати, але просто використовувати це для шоу, ну, це таке, от якщо б підірвати, було б зовсім по-іншому. Ну, зараз я приведу одного. Почекай. Ні, ну давай. В загальному там... Просто, щоб ми продемонстрували нашим глядачам, да, ну, як наприклад, воно... той же самий тротілик вибухає, Супер. Сі-4, Тротилова шашка. да, Покажемо? покажемо. Пішли. Дивись, для цього нам що треба? Ми будемо підривати вогневим способом підриву. Нам для цього треба ВШ, вогневий шнур. І, якщо я не помиляюсь, капсуль-детонатор. Так, капсуль-детонатор. От наш капсуль-детонатор, КД номер 8А. Зараз ми першим ділом перевіримо вогнепровідний шнур. Як ми його перевіряємо і для чого? Для того, щоб в нього було стабільне горіння, бо вони взагалі це з Радянського Союзу шнури. І якщо, наприклад, його не перевіряти, не ясно в яких він там умовах зберігався, і він може горіти не 1 сантиметр в секунду, а може відразу згоріти. І тобто є велика вірогідність, що ми забаранимося раніше. Не хотілося б. Не хотілося б тут, на бойових можна. Відрізаємо, перевіряємо зараз. Старим дідовським способом. Зараз взагалі нормальні люди використовують турбозажигалки. Але ми ніколи не шукали легких шляхів, тому... Да, тому у нас, в принципі, зараз ми подивимося по часу. Зараз звідси, з тої сторони, має піти форс вогню, який заводить оцю от кадешечку нашу. Угу. Все, бачиш, от форс огня пішов. Так. Все. В принципі, Все він так, вже як і догорів. має Да, працювати. все чітко. Супер. Все чітко. Що ми далі беремо? Нам треба кадешка. Угу. Перевіряємо кадешку, її дивимося візуально. Якщо бачиш, що тут іде Так, така втулочка і сіточка. Треба, щоб вона була ціла, ніяких механічних пошкоджень, бо воно оце може в руках. Оце триває, в принципі, пальцем спокійно. Супер. Тому треба Давай бути тоді дуже ти обережним. триматимеш це в пальцях. Так, так. Що нам для цього треба? Ми беремо перед тим, як це все використовувати, першим ділом відрізок вже більший. Ми десь приблизно будемо брати відрізок, це приблизно в нас отак, це десь 40 см, десь отак буде достатньо.
Скільки у нас буде часу перед тим, як воно дійде до капсуль детонатора? В нас десь буде приблизно там 30 секунд, десь приблизно тут 30 сантиметрів, ну 25, грубо говоря. Цього достатньо, щоб нам відійти на безпечну відстань. Далі що ми робимо? Отакий відрізок. В принципі, по заходам безпеки можна не менше 40, якщо я не помиляюся, але у зв'язку з тим, що в нас витрачати на цей час немає сенсу, то ми, в принципі, робимо запальну трубку таким чином. Оце от спеціальний мультитул. Обжимаємо. Якщо ми будемо робити підривні роботи під водою, то ми ще додатково беремо ізоленту. Тобто ізолентою заматуємо, щоб він у нас точно спрацював. В принципі, Дивись, якби я це робив, я би взяв цього шнура метри 3, щоб ми точно відійшли, але я довіряю тобі. Слухай, ти в цьому ділі точно тому, в розбираєшся принципі, дивись, краще, ніж нам я. ще треба зробити отвір тут спеціальний, він у всіх тротилових шашках йде. Отвір під детонатор. Так, тобі довіряю це тримай ти, а я буду нести запальну трубку. Нам по факту треба для цього, щоб зробити підрив, сірники, запальна трубка, яку ми зробили, і тротилова шашка. Ну все, ми готові? Все, працюємо. Пішли підривати. Ми вставляємо, підготовлюємо нашу зажигалку. Взагалі це все робиться по команді, без лишніх движень, тому що дуже багато моментів є, що люди не розуміють, що вони роблять, і це проблема. Так як в нас, в принципі, короткий шнур, то треба буде швидко відходити на безпечну відстань, у нас є 20 секунд. І з сірниками я ніколи не працюю, це просто зараз. Все, відход. Дивись, Чи далі сьогодні ми відход? підірвали 200 грам тротилу. Да. Але в планах у нас є підірвати пів кілограма Ну так, звичайно. Звичайно, є пів і потім кілограму. ще 50 кілограм. Чого? Так, змішаної там вибухівки. Ну це було, слухай, вражаюче. І це всього 200 грам. Да. Так, друже, з мінами направленої дії ми розібрались. Ну, трішки. Я знаю, у нас є ще міни. Саморобна. Так, і є ще одна, від якої в тебе загораються зіниці. Розкажи нам про них. Ну, взагалі це протипіхотна міна ОЗМ-72, це топ із топа. Взагалі вона була Радянським Союзом списана з міни, получається, німецької міни С-міни. Як і все інше було спільно Радянським да, да. Союзом. С-міна, це тобто міна, яка вилітає. Конкретно ця ОЗМ-72, є зараз нові аналоги російські, але конкретно про цю міну. Ця міна взагалі стоп-із-стопа, її в Радянському Союзі називали міна «Відьма», бо коли вона підлітає, в неї є такий характерний свист, який дуже такий заворажує. Да, тому що біля мене така міна взривалася, в принципі. Але ми її просто тестували без детонатора, вона не вибухнула, просто так викидували з стакана. А, наприклад, такий тип є Арестович, знаєш? Оце він казав, це що пілот, після ОЗМ танкіст, визив, оце, да. і космонавт. Я же пережил подрыв на УЗМ-72. Когда? Ну, в 2018 году. Профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит. Це був якраз цей Арестович, який вижив після цієї ОЗМ-ки, але в більшості випадків після цієї міни не виживають. Чого? 2400 осколків, які розлітаються по колу, якби ти там лягав, підпригав і так далі, вони якби сферою накривають повністю площу. І в більшості випадків в тіло попадає мінімум 3-4 осколка. І на яскравих прикладах, так як там ми раніше працювали ножками, да, і виставляли ці міни вручну, то були випадки, є навіть фото, де 8 підривів підірвалися на такій одній міні і всіх зложило. Всі 200. Так, да, всі 200. Супер. І насправді досить серйозна тема, тому що була така історія, тому що вони активно в Афганістані використовувалися. І була така тема, як Паншерське ущелля, була там операція, і туди висадили, Радянський Союз висадив свій десант. А перед тим замінували, виходить, це ущелля, якраз ОЗМ-ками. Висадився десант і поподривався. Там більше 40 було на щиті. Скажи мені, будь ласка, є стакан, з якого вилітає міна? Так, я зараз візьму учебну. Давай. Учебну.
Ось. Це навчальна. Так вона вилітає. Тут є тросик, 60-90 виходить, сантиметрів. Вона вилітає і вибухає. За рахунок чого вона вибухає, якщо ми тут побачимо, тут вишибний порох іде 7 грам. В нас ставиться двох варіантів. Може ставитися електричним способом, тобто не направлено, а якщо бути точним, то ставиться в керованому варіанті, не керованому. В некерованому це ставиться на мув. Це аналог, якщо звичайними словами, те ж саме, що у РГМ, там є накольник. Оце просто звичайний накольник, який б'є по капсулю, запалює порох і вишибає цю міну. І далі тут 660 грам тротила, накалує детонатор і, в принципі, вибухає 660 грам літого тротила і 2400 осколків влітають в пів. Ну, в принципі, отак. І якщо ти не нео з матриці, то кілька своїх ти точно зловиш. Да. І, на жаль, і наші так само підривалися. Якщо близько біля неї знаходиться, то воно так само, в принципі, працює, як ця міна, як лінза, а триває кінцівки дуже болюче і дуже неприємно. Тому найбільше бояться ОЗМ-ки. Хоча... Це ваше виробництво. Да, це, в принципі, наше виробництво. Корпуса нам поступають, виходять від волонтерів. Особливо там є в нас волонтер бойові. У нього свій підрозділ, який він на волонтерських діях закупляють метали, вони роблять там кумулятивні виямки, оце так звані кумулятивні виямки, і роблять отакі заготовки, холодне БК, яке вже поступає до нас, ми забиваємо і, в принципі, досить ефективно. Зараз оце взагалі холодний варіант у нас. Є з різних типів, є маленькі, є середнього класу, є більші. В принципі, ефективно спрацьовується. Датчик цілі, тут іде, ставляться магнітні датчики, і вона працює, в принципі, на метал. І досить ефективно. В принципі, підар не жаліється, підривається і техніка, підривається так само і мотоцикли нормально на мотоцикли діє. Тому, в принципі, нормально працює. Но є момент стосовно цього єдиний, те, що ворог так само застосовує ті ж самі боєприпаси, і на сьогоднішній день він багато в чому і в нас вчиться. Тобто, що стосовно там джоніків і тому подібне, які оці датчики на метал, які працюють, вони називаються джоніки. Але ще і стопа, ще хотів додати, стосовно цих ліпістків, ПФМ-ок, да, зараз дуже часто застосовують саме такого роду нажимні міни, і вони, в принципі, вони не вбивають, вони калічать. Це її малий аналог, це чуть більший аналог нажимних мін. Це ПМН-4, російська міна, яка зараз виготовляється. Вона заборонена там Женевським атомським конвенціям, але ми знаємо, що ворог взагалі не дотримується ніяких правил, і в нього немає ніякої честі ведення війни, і своїх слів він ніколи не дотримується, тому, в принципі, ми так само з ним воюємо. Тобто в нас немає. Їх розкидають, правда? Всіють просто поле. Так, всіють просто великими касетами, це касетні боєприпаси. Касети навіть розбирають і скидають їх з Мавіка, можуть скидати так само з FPV. Тобто це дуже велика проблема, що стосовно логістичних маршрутів, коли наші там сили пересуваються, і на логістичних маршрутах відбуваються підриви. Так же саме вони скидують і ці міни. Просто цих вони можуть скинути більше, а цих можуть там 2-3 за раз там скинути. Да? Таке. Ну, в принципі, ми теж з цим боремося, у нас є свої боєприпаси. Ми не будемо відкривати усі таємниці, але нам є чим здивувати ворога. Так, є, звичайно, є. В принципі, досить ефективно, в принципі, нормально. І я думаю, що на сьогоднішній день міні-полян свою роботу виконують, і дистанційне мінування теж свою роботу робить. Я так розумію, ми не готувати будемо. Ні, ми просто як старих традицій Афгану. Колись спілкувався з америкосами і дуже часто на дорогах лишали мертву худобу, заміновану, і так підривали колони, робили охоту на колони. Але зараз в нас зовсім інша історія. Ми говорили саме за ПВВ-5, то що йде в Монці, оцей так званий пластид. І що робить там, на око так 40 грам приблизно пластиду робить з цією чарівною курочкою. Зараз ми її будемо начиняти. Я тобі просто нагадую, що ми могли її ввечері класненько запекти, смачненько повечеряти, але ти все-таки хочеш її підірвати. Я думаю, що це буде другим разом. Я зрозумів. Я намагався її врятувати. Думаю, цього буде достатньо. Десь приблизно. От якраз цей кавалик вибухівки плюс-мінус знаходиться в міні ПМН-4. Там іде 50 грамів, там тротилгексаген, але
принципі, плюс-мінус воно буде однаково. Побачиш, як воно буде виглядати на дії. Побачите всі ви. Да, тому, в принципі, отак. Робимо отвір, заготавлюємо отвір і начиняємо нашу курочку. Отак. Хотілося б яблуками там, бо Все. ну, В але принципі, вже можемо є. переміщуватись на місце підриву, будемо підривати електричним способом і будеш підривати ти. Я. Ти. Ти впевнений? Так. Будемо тебе посвята, буде у тебе в сапери. Супер. Я готовий. Да, знаєш, як по старим традиціям в Совєтах було прийнято, точніше в Радянському Союзі, да, в Совкі було прийнято їсти, якщо ти вже зробив першу тротілову шашку, з'їсти кусочок тротілу, то в твоєму випадку ми більш косимо під американську армію, буде живати Сі-4. Дякую. Це після неї Да, сидимо да. на. Я зрозумів, дякую. Все, плюси забираємо це. Все, поїхали. Перед роботою з електродетонатором ми їх прозванюємо, викапується ямка, але це по заходам безпеки, на це треба час. У нас, як завжди, часу немає, обмеження, то ми, в принципі, можемо дозволити собі зробити ось так. Ось так. Візьмемо проводи. Коли під'єднуємо, повертаємося жопою, щоб не дивитися туди. Під'єднуємо. Взагалі це добре треба ізолювати, там кінці з'єднуються, два кінця, коли приєднується електродетонатор. Але, в принципі, ми це зробили. Єдиний момент, що тут ще ізолюється це все діло. Але так як ми робимо це на швидку руку, я думаю, цього буде І достатньо. виключно в демонстративних умовах. Так, тому, типу, все. Але пам'ятайте, дотримуватись усіх правил поводження з вибухівкою, а їх чимало. Да. Адже Потім безпека понад беремо наш усе. електродетонатор, дивимося сюди, плюс-мінус. О, все, буде окей. О, все, відходимо звідси. Зараз у нас роз'єднуємо проводи. Роз'єднуємо проводи. Стаєш отак, як я зараз Так. стою, дивишся в ту сторону. Так, Нормальні сапери ніколи не дивляться на свій вибух, вони потім дивляться на результат роботи. я зрозумів. Да, я отак ж стаєш в нормальний коліно, сапер. як я. Так. Вставай. По команді приєднуй оцю, отак вона виходить. Є різниця, куди яку? Ні, немає. Немає. Можна вперти? Так, звичайно. Як Приєднуємо. тобі зручно. Оп, Один кінець відпускаємо. і другий кінець, так. Приєднав, Так. так? Давай, перевертай машинку, ось так, так. Воно не має бути ось Перекручене, так, да, ага. перекручене. Далі заряд перевірили, мережа є. Супер. По команді кажу підрив, ти повторюєш, тобто дублюєш. Так. Коли в тебе піде вібрація на машинці, Так, є. заряд машинки, ти дублюєш тоді підрив. Друже Тюр, перед тим, як я зроблю це вперше в житті, чому ти без навушників? То в принципі дистанція нормальна і плюс те, що невелика кількість вибухівки, то це ніяк не впливає. Просто між нами. В тебе вже були порвані барабанні перетинки? Були, але тобто це не проблема. Я зрозумів. Те, що для нього не проблема, для мене проблема. Тому ти не проти? Ні, не проти. Я вдягну від гріха подалі. Так. Ну що? Що, я піду тоді, друже, стану за машину, поки ти перший раз підриваєш. Ти казав, не проблема! Ну ладно, да. Так, що, готовий? Готовий. Підрив. Підрив! Ну, було непогано. Ну, непогано, так непогано. Ну, треба буде більше. Нам треба більше крові. Скажи, будь ласка, те, що зараз на столі, скільки це відсотків від того, що ти міг би сьогодні тут показати? Ну, я думаю, десь відсотків 30 приблизно з того, що тут знаходиться, тому що більшість зараз є на навчальних центрах, де проходить підготовка там наших бійців, поповнення і тому подібне. То це десь 30%. Бо Скільки всього ми залишимо незвіданим
нашому ворогу. Так, Краще відчути, ніж просто побачити. Але це виключно стосовно ворога. Так, ми закінчили з піхотними, протипіхотними мінами. У нас є протитанкові. Я знаю ТМ-ку 62-гу. Що тут ще є? Розкажи, будь ласка. ну, в принципі, ПТМ-ки, понятно, є ще така от ПТМ-ка. В принципі, ну, на сьогоднішній день це безпонтовий боєприпас. В принципі, ми на сьогоднішній день його тільки розбираємо, забираємо звідси ВР-ку, тобто вибухівку. Тут іде ПВ-12, досить потужна вибухівка, яка використовується там для проміжних детонаторів і так далі. То, в принципі, ми його якби штатно не застосовуємо, не розкидаємо. Ворог частково їм користується, але я, в принципі, дивлюся з останніх варіантів. Вони навіть просто беруть звичайну пляшку, в звичайну пляшку кидають вибухівку і скидують, типу, як міну з магнітним датчиком. Тут конкретно По факту датчик одне і те ж. нажимний. Да, тут, Окей. в принципі, нажимний. І тут є самоліквідація. В принципі, там доба до 2 діб, грубо говоря, вона може стояти на бойовому і самоліквідується. Я не хочу нікого образити, але ти сказав з ТМ-кою все зрозуміло. Це тобі все зрозуміло. Давай ще кілька слів про ТМ-ку. Ну, по темки, що складається темка? У нас є, це, до речі, бойова, якщо що. Дякую. Да, от вона складається, тут іде основний детонатор. І трилова спрацьовує шашка. він на вагу. Да, от у нас є така ось штука, зараз покажу. Взагалі цього робити не можна, але типа можна. Ти зняв запобіжник. І от вона потихеньку зараз переходить на бойовий взвод. Ага. Якось отак. А Хай чого, переходить. вибач, чого не можна це робити? Ну, бо, тобто, якщо ти не сильно розбираєшся, ти можеш на цьому підірватися, грубо кажучи. Тому що оці от детонатори, вони у нас є різного типу. Ну да? ти ж сильно розбираєшся, ми не підірвемось. Ну, я думаю, що ні. І оці от детонатори, в принципі, в загальному, якщо говорити конкретно про детонатори, то вони дуже нестійкі до механічних пошкоджень, до там, різноманітних ударів, до тріння, там, до горіння і так далі, можуть вибухнути. Тому з цими речами треба бути дуже обережним. Так, друже, ми поговорили про міни, про детонатори. Давай трішки про вибухівку. Я розумію, ось те, що зараз ось тут переді мною, і те, що позаду, у мене за спиною. Тротилова шашка. Да, це американський Це тротил. власне, єдине, що я з цього всього знаю. Розкажи, що тут у нас ще представлено, чим зачасту користуєтесь, для яких цілей? Ну, в загальному, якщо говорити про тротил, це основа з основ, тобто він використовується там для різного роду там накладних зарядів, для знищення там вторинних боєприпасів, які вже вилетіли з каналу ствола. В принципі, так само використовується для різноманітних скидів там зарядів FPV, якщо це ми говоримо про фугасні заряди. Да? І так само тротил себе досить нормально показує в осколочних боєприпасах. Чому? Тому що якщо ми будемо говорити, наприклад, про Semtex, да, от Semtex сам по собі така от ляпуха, да, то в загальному він вижигає велику кількість осколків. Скільки Тобто, його тут? Приблизно. 2,5 кілограми. Його достатньо, щоб зробити що? Ну, достатньо зробити що? Скласти трьохповерховий будинок. Ні, з трьохповерховий будинок не складемо. Якщо треба, в принципі, стіну можемо скласти, типу це не проблема. В загальному він використовується для проміжуточного детонатора. Тобто детонатор проміжуточний, і він заводить основну масу, яку ми використовуємо там Гаразд. С4 в основному. Да, там. Так, С4, ти про нього згадав? Да, це український С4. Як він Аналог себе... американського. Ну, в принципі, нормально, ну це топ і стопа. Це американський. Да, це якби натівського стандарту, в принципі. да. Кращого, аніж він, бути не може. Ти не зустрічав. Ну, в принципі, він топ і стопа. Такі шоколадки це найкращий снікерс у моєму житті. Да. Гаразд. С4, що ось це? Ти казав, краще його голими руками не чіпати, давай ми. Це, в принципі, ось це, що знаходиться всередині. Це у нас ПВВ-5. Це якраз пластична вибухова речовина, яка йшла ще з Радянського Союзу. Вона така сама по собі досить липка, тянеться. Використовувався С4, використовувалось, да? І, в принципі, досить така
цікава тема. Чому? Зараз побачиш сам. На жувачку схоже, правда? Да. І вони оце брали і жували. Типу, Якщо і там чесно, потім вже написали, що типу, це якби не можна робити. Це виглядає дуже апетитно. Так, апетитно, але це дуже токсична штука. Взагалі кожна вибухівка вона дуже токсична. І тут є момент в тому, що якщо її, наприклад, пожувати, потім можна з туалету не вставати 2 дні, як мінімум, буде жорстке отруєння, і це дуже велика проблема. А що стосовно там тротилу і так далі, особливо люди, які починають натирати, там перетирати з різними вибухівками, працюють без масок і так далі. Потім якраз онкохвороби, це топові онкохвороби. І в принципі за 2 роки можна отримати собі рак. Ну, в принципі, в цьому проблем немає. Що ось це? Ну, і це якраз 200-грамова тротилова Ага, це шашка. теж тротилова Да, шашка, вона якраз все. от так виглядає в серцевині. Тобто така досить схожа да, на якусь там, не знаю, муку, да, наприклад. Там хлопці позаду мене встановлюють 50 кг вибухівки, і зараз ви побачите результат їхньої роботи. Я вирішив Ходимо. залишатись тут, бо досвід в саперській справі у мене, м'яко кажучи, так собі. Давайте дивитись. Давай одразу вниз ниряй, бо тут, якщо ми встигнемо, на якої зараз тобі в вухо. Непогано так. Я 6 хвилин сидів з вимкненим телефоном, щоб зняти, і тільки я його вимкнув. Будь ласка, ви бачите результат. Так, з вибухівкою наче розібрались. Мене весь час нашої розмови приваблювала страшенно ось ця річ. Це ваше виробництво? Ви це робите? Ну, в загальному нам дуже сильно в цьому допомагає друг армія. В загальному Розкажіть, завдяки що їм це, вони для оце- чого ми це використовуємо? Ми це використовуємо на великі дрони. На великі дрони. Тобто, що значить, сюди якраз всередину вставляється вибухівка. От буквально цю річ ви наповните вибухівкою, Да, і вона зараз полетить покажу. робити свою роботу. Да, досить ефективно виконує свої завдання, розбирає бліндажі, розбирає посадки. В принципі, можна сюди ще осколочний елемент, тобто сюди вибухівка ще вокруг осколочний елемент. Можна просто запхати вибухівку, як для фугасного заряду. І воно, в принципі, півпосадки розбере. Як мінімум, як зараз ми бачимо, що в нас в посадки зеленка частково ще залишилася на бойових, де підери можуть там проводити якісь там потенціальні штурмові дії, пересування і висування. Да? То, в принципі, всю зеленку воно в радіусі там 30 метрів знімає. Ну, за рахунок вибуху. Скільки таких потрібно, щоб розібрати хороший бліндаж? Я думаю, буде 2 достатньо, але ми можемо і використати одну, і це в нас пластик. Якщо ми використаємо металеву, наприклад. Ну, зрозуміло. Зовсім Даже, інші да. уламки. Ні, не в тому справа. Просто ставиться замедлитель на неї. Ага. І воно попадає в бліндаж, пробиває в бліндаж і тоді тільки вибухає. Бо ця буде працювати конкретно на накол. Тобто При дотику накололось відразу. і вибух, да. Гаразд. Так, друже, з цим розібрались. Давай ось ці 2
Я так розумію, вони плюс-мінус схожі. Да, ну в загальному, що можу сказати за ці боєприпаси? Специфіка дії одна і та ж. Одна і та ж, просто ми можемо таких 4 боєприпаси зацепити, таких 5 боєприпасів, або один тільки на FPV зацепити осколочно-фугасно, і в принципі воно буде досить ефективно працювати. Змінюється лише кількість вибухівки, відповідно. Потужність заряду, кількість осколків менша, да, і кількість розряту осколків відповідно так само менша, і ефективність менша. Але в принципі я скажу, що ця от бомба нормально може розірвати на шматки любителя руського міра або русака якогось. Або мальчика в трусиках. Я так розумію, ними немає сенсу пробувати розібрати якісь укріплення. Для цього використовуєте Да, ну це виключно як кажуть, на вірочку. Угу. Що твоє улюблене з всього того, що ми зараз бачимо на столі? Ну, та те, що тут мало того, що моє улюблене, чим більше, тим краще. Ну тобто тут кожне улюблене, тому що це частина, якби з чим ми працюємо кожен день. Багато вибухівки не буває, і в принципі все потрібно і треба більше. Але в загальному хочу сказати те, що завдяки тому, що багато натівських там, да, стандартів вже заходить до нас, то в принципі дуже приємно працювати різноманітними там пластичними вибухівками, да, які є в стандартах НАТО, то в принципі можна ефективніше виконувати бойові завдання. Бо там, що, наприклад, вариться там, да, там, нами, наприклад, там різноманітна вибухівка, вона не така потужна, яка робиться на заводах і яка є досить ефективна, наприклад, той же самий чеський Сентекс. Тому, в принципі, все, що тут є, все треба, і всього мало завжди, і всього треба побільше. Якщо ви хочете, щоб у вас горіли очі від вашої роботи, так як це відбувається з другим тюром, ставайте до лав бригади Люберт, до Да, і підрозділу. будемо палити разом. Все повинно вибухати, все повинно горіти, і повинно дохнути, і горіть техніка навколо. І, в принципі, тоді все буде добре.